Майже 1000 дітей і молоді з усієї Львівської архідіецезі взяли участь у традиційній Великій Коляді в архієпископа Мечислава Мокшицького. В митрополичій Курії зранку до вечора лунали колядки різними мовами. Гурти представили оригінальні вертепи, заколядували і африканські студенти, котрі навчаються у Львові. Колядники, їхні священники і монахині, а також родичі під час відвідин Курії молилися в каплиці, побували в бібліотеці архієпископа та в залах на другому і третьому поверхах. Бажаючи могли відвідати архідієцезіальний музей. Після виступів колядники фотографувалися і спілкувалися з архієпископом Мечиславом Мокшицьким. Дуже тішуся, що в нашій архідіецезі Львівської є також звичай колядкування. Приходять хлопці, дівчата, діти, які колядують в своїх домівках, а також по своїх сусідах, знайомих. І також приходять кожного року тут до свого архієпископа, до мене, щоб розділити радість з різдвяних свят. І я дуже тішуся, бо кожного року багато дітей приїжджає тут не тільки з Львова, з околиць, але навіть з Івано-Франківська і ще далі, щоб колядувати тут разом зі мною. І тішуся, що кожного також колядника я можу обдарувати таким скромним подарунком завдяки зречливості моїх приятелів з Італії. І це є також для мене нагода, щоб подякувати їм, скласти вітання для них, на їх руки, для всіх дітей з нашої архідіецезії, для їх родин, щоб бажати, щоб Христос благословив нам, нашим родинам і цілей нашої батьківщині. Христос ся рождає.